У Мукачеві нещодавно відкрили вулицю Андрея Шептицького, яка сполучила місто із трасою Київ-Чоп. На будівництво мукачевці зі своїх кишень витратили більше 20 мільйонів. Вже тоді в народі цю дорогу назвали дорогою до Сільверленду, адже дивним чином вона сполучила місто із супермаркетом та рядом торгових приміщень, які у власності родини та близьких міського голови Мукачева. Тоді міська влада запевняла, що ця дорога допоможе розгрузити виїзд із Мукачева на трасу Київ-Чоп. Будувала цю дорогу фірма з Тернополя «Технобуд-центр». Але і активісти, і всі ми твердили, що це дорога спеціально будується для виходу до супермаркету «Сільверленд». Так воно і так і лишилося. Ми сьогодні маємо змогу побачити, що у самий час пік виходу на трасу практично вона пуста і не загрожена. За словами фінансових аналітиків, ідея про будівництво цієї дороги з'явилася спонтанно. І тоді міський голова керувався виключно підприємницькими мотивами. Чому не віддали підряд місцевим підприємствам? Кошти з податків йшли б у місцевий бюджет – загадка. Але, як вважає аналітик, причина відома – корисливі мотиви. Цей об'єкт був не обіцянкою нашого мера, а був спонтанно виникла ідея створити цю, тому що було побудований Сільверленд, який, в принципі, є у власності сім'ї, яка сьогодні керує містом. Якщо говорити про масштабні проекти, такі як будівництво Палацу культури та ЦНАПу, то фінансові аналітики зауважують, що влада не була зацікавлена у тому, щоб тендер на ремонтні роботи виграла мукачівська фірма. Так само не було створено таких умов договору, які б зобов'язували фірму-переможця створити філію у нашому місті. Відтак і недобудований ЦНАП, який став справжнім пам'ятником безгосподарності за 33 мільйони і який знову ж таки будувало підприємство не закарпатське. Тендер виграла фірма зі Львова і, як вдалося довести журналістам М-студіо, близька до влади міста. Це і реконструкція нашого будинку культури. Це і інші об'єкти, які вартували десятки мільйонів гривень, були використані нашою владою для проплати іногороднім фірмам або організаціям, які, в принципі, виграли тендер. Але мене дивує, чому на вимогах у тендерних вимогах не були такі пункти, як обов'язковому порядку фірма, якщо виграє тендер або приймає участь, обов'язково має створити філію на території нашого міста. Тобто зареєструватися тут і всі податки, які сплачуються до місцевого бюджету, сплачувати місцевий бюджет. На жаль, цього не було і виникає питання, чому в принципі навіть в тендерах участвують не мукачівські фірми. Виникають думки, що міська влада зацікавлена у тому, щоб тендери вигравали конкретні фірми. Схема дуже проста. Якщо фірма, яка є або лояльна до нашої влади, або є з думками щодо використання бюджетних коштів з послідуючим відкатом для забезпечення матеріального стимулювання наших чиновників, то воно так і є. Тобто кожна із цих організацій, на мою думку, робила свої роботи по завищеним цінам, а всі інші, у яких розмірах, я думаю, що контрольні організації, які мають право проводити перевірки, проведуть контроль і буде виявлено ті чи інші порушення. Болюче питання – ремонти доріг. Влада стверджує, що Мукачеві ці роботи проводяться регулярно. Проте, чи є результат? Дороги у нас у дуже поганому стані. До речі, хотів би сказати, що щороку на ремонт доріг виділяється порядку 28-35 мільйонів гривень для проведення капітальних ремонтів, поточних ремонтів наших внутрішніх міських доріг. До слова, 80% ремонтних робіт проводять організації із-за меж нашого міста. З кого спитати за розбиті дороги – питання відкрите. Що це дає для мукачівців, я скажу дуже просто. Крім того, що я вже наголосив, я би хотів наголосити для влади. Якщо ви використовуєте підприємства організації, які працюють в місті Мукачев і зареєстровані тут, то, по-перше, ви маєте можливість отримати в бюджет додаткові кошти. А це, я вас скажу, кожен рік ми втрачаємо біля 3-4-5 мільйонів коштів надходжень до місцевого бюджету. Ми маємо можливість забезпечити роботою наших людей, які сьогодні дуже багато потребують роботи для того, щоб забезпечити свої сім'ї. На жаль, влада не думає за наших людей, влада думає, як би
ефективніше для себе використати ту чи іншу організацію для того, щоб не збагатити наш бюджет, а збагатити свої кишені. З приєднанням ОТГ нова інформація. 21 липня 2020 року управління міського господарства Мукачівської міської ради заключило договори з переможцем відкритих торгів по закупівлі послуг із ТОВ «Євродорсервіс-2017». Ця фірма ремонтуватиме проїзну частину по вулиці Ілони Зріні у селі Дерцен на суму 1 мільйон 285 тисяч гривень. Проїзну частину по вулиці Асселу у селі Дерцен на суму 386 тисяч 748 гривень. Та ремонтуватиме тротуар по вулиці Берегівська у місті Мукачево на суму 267 тисяч 416 гривень. Це найновіші тендери. І знову, як бачимо, підприємство з Тернопільщини. Замість висновку у Мукачеві міська влада оголосила про чудову ініціативу «Купуй Закарпатське». Ініціатива насправді гарна, але цікаво, чому під час проведення тендерів на десятки мільйонів гривень конкурси виграють підприємства із-за меж області, які у нашу скарбницю податків не залишають. Чи може так зручніше маніпулювати, отримувати дещо за сприяння та мати з цього зиск? Питання до правоохоронців та контролюючих органів, а висновки робити кожному окремо.